Ігровий набор, фітнес-клуб Little Pet Shop від Hasbro. В наборі двоє звірят, кінгуру і морська свинка. Ось тут шафа для передягання. Ну, звичайно. Тапки там оставляють? Ну, як? Ну, такі тапки там, кепки. Угу. Ось тут є такий автомат для їжі. Чи що це? А. Це протеїнові батончики. А. Ну як же ж фітнесом займатися без правильного харчування? Так, ось кенгуру. Тобто це місце для відпочинку якесь, типу? Ні, зараз я покажу. Що? Що це для тренування? Ой, так, кенгуру не хоче. Та що ж ви? Може, вони вже не тренувалися, вже... Клас. Вони випадають. Ти сильно крутишся, ти тихенько крутаний. Це координацію руху? А. Так. Ага. Вони хочуть бути космонавтами. Все, понятно. І тренуються. Кожен хомяк хоче стати космонавтом. Просто мріє. Ну, добре. Ось тут. Центрифуга чи що? Скакалка. Це типу... Да, скакалка. Добре, хорошо. Все, понятно. Ти сильно його... Багато. А, ну тут понятно. Він задом біжить, да. О, колесо, бігова дорожка. Угу, так. Ось тут качелька. Угу. А там наверху пляшечка, то для чого? То кімната відпочинку? Ну, я думаю, що це... Що то, тальк? Чи магнезія? Магнезія. А, то сходи туди, коротше. А, там тренажерка така, я зрозумів. Так. Там залізо і щоб не натирало. Штанги. Це зрозумів. Типу тальк, типу. Магнезії натирають руки. Ага, ну, так. Це, типу, скачуть, я поняв. Кенгуру вчиться скакати. Ага. З дитинства. Так. Тут ще якийсь попуга має бути, так бачу тут. Ну, пташка. Угу. Багато пташок. А, ну і стільчик можна відпочити. Після важкого тренування. Угу. Цікаво. В наборі двоє звіряток. Угу. Але всі ваші звірята, що є вдома, може теж приходити і займатися спортом. Угу, там ще це, душ є, я бачу, це да? Це дуже важливо, да. А, да, душ і шампунь і... Він виносний, його можна і на вулиці помитися, коротше, якщо дуже жарко. А там можна відпочити, бачиш там? Угу. Там... Кімната відпочинку, типу. Да. Полежати, навіть поспати. Морські хомяка. Угу. Я думаю, що кінгуру. Кінгуру? Бачиш, які довгі. А у нього бачиш, які лапки. Ага. Нічось, я думаю, то розмір хомяка. Цікаво.